Всім привіт, я Максим Тарасенко, працюю веб-онартістом в Roommate Studio та веду курс 3D-художник на платформі Fugaz. На цьому курсі ви навчитесь основам 3D-графіки, моделювання в Maya, Low та High Poly, UV, Bake та рендер в Marmoset. Після цього курсу ви зможете вільно робити прості геймреді моделі та матимете серйозну основу для того, щоб далі розвиватися в індустрії. Зараз ми подивимося роботу з курсу, яку ви зможете зробити після нього. Сьогодні ми моделимо AIEC 919, збираємо рефи, шукаємо їх в більшості по сайтам, аукціонам, аналізуємо форму, аналізуємо матеріали, знаходимо гарний референс для того, щоб з нього моделити, бажано, щоб він був ортогональним, аналізуємо також демедж, плануємо одразу, що ми будемо запікати, що ми будемо моделити, та переходимо до самого моделінгу. Створюємо нову сцену. Так, додаємо РФ, розтягуємо його, бажано перед цим подивитись його реальний розмір, для того, щоб потім текстель співпадав. Віддвинемо його. Так, та починаємо описувати форму. Описуємо з примітивів, створимо куб. Так, впишемо його в цю форму. Connect. Екструдем. Накинем. Так, забавили. Також бавили. В такому ключі ми продовжуємо моделити. Цих інструментів нам має бути достатньо. Дрібні деталі ми нанесемо в пейнтері, так як даного текстеля буде недостатньо для того, щоб фактура запеклась на етапі бейку. Так, зупинились на цьому етапі, зробили два магазини, здублюємо одну сторону на іншу для економії місця на текстурі, додали супресор, також відділили boolean меші. Будемо переносити модель в ZBrush, додавати фаски, зглажувати форму та робити буляни. Переносимо нашу модель в ZBrush. Використаємо для цього плагін. Розтягуємо модель. Бажано змінити матеріал. Так, недостатньо дайна меша.
Злагоджуємо форму, додаємо фаски. З фасками потрібно експериментувати. Так. В цьому ключі продовжуємо працювати. Згладили всю модель. Зараз будемо поступово додавати фаски. Почнемо з цієї детальки верхні. Додамо фаски. Додамо зварювання тут зверху. Пройдемось по всій формі, можливо, ще якісь деталі, які варто нанести в зібраші. Додаємо фаски та експериментуємо з кісточкою Weld. Переносимо модель в Maya та робимо лоу-полі, використовуючи болванки для зібраша. Експериментуємо з налаштуванням пакування, поки результат не задовольнить нас. Перевіряємо оверлап моделі, назначаємо неймінг правильний та починаємо бейкати. Створюємо новий проєкт, додаємо бейк-групу. З допомогою квіклоадера додаємо модель. Налаштовуємо аутпут наших текстур. Збільшуємо кількість семплів. Додаємо текстури, які ми хочемо забейкати. Фліпаємо зелений канал. Робимо тестовий бейк. Перевіряємо модель на артефакти. Граємо з налаштуваннями, поки артефактів не буде. Етап пейнтеру занадто довгий для формату цього відео, тому ми включимо деякі шматочки процесу роботи, які ми детально розглядаємо на цьому курсі. Наша готова модель. Залишилось зробити рендер та постобробку. Дякую за увагу та чекаємо вас на курсі.